Як зробити так, аби люди з обмеженими можливостями почувалися максимально комфортно у повсякденному житті? Відповідь на це питання шукали медики, психологи та керівники громадських організацій Кременеччини спільно з польськими колегами. Зустріч відбулася в рамках міжнародного проєкту «Рівним кроком». Подробиці знає Наталія Михайлієва. 23-річний кременчанин Віктор Жгутов у інвалідному візку вже 5 років. Свого часу юнак невдало стрибнув у воду і травмував шийний відділ хребта. Сьогодні Віктор неспроможний самостійно пересуватися. Тому, як ніхто інший, добре знає усі життєві негаразди людей з обмеженими можливостями. Юнак мріє здобути вищу освіту, працевлаштуватися і насолоджуватися життям на рівні зі своїми однолітками, що не мають проблем зі здоров'ям. Однак наразі все це дуже проблематично. Можливо, десь буде якесь навчання, якась робота, то так теж вдома сидіти, нічого не робити, теж досить це паршиво. А з якими проблемами ти стикаєшся щодня? Ну, щодня це безробіття, це не, ну, нема можливості нікуди виїхати з дому. Чому немає можливості? Ну, немає транспорту. Навіть якби був би автобус, спецавтобус, то в нас такого немає. Представники польської делегації, передаючи досвід кременецьким колегам, наголошували на необхідності зміни способу мислення українців. За їх словами, у Польщі більше не вживають слово «інвалід», бо інвалід – це той, хто щось не може. А потрібно дивитися на людей з обмеженими можливостями з позиції, що вони можуть. І як зробити так, аби їх людські права не порушувалися і не обмежувалися. Хотіла б перед усім сказати, що особи непевносправні і їх родини повинні і можуть жити нормально, так як всі інші. Головне, що я хотіла би сказати, що особи з особливими потребами і їхні родини повинні і мають жити так, як звичайні родини. І ще дуже віле, ще треба зробити на Україні, щоб то ще стало. І ще дуже багато треба зробити в Україні, щоб таке сталося. Але світ вже то зробив і можна його наслідувати. Але світ це вже зробив і ми можемо його наслідувати. Аби забезпечити дітей з вадами здоров'я інклюзивним навчанням, належним доглядом, індивідуальним психологічним підходом, в Україні повинні діяти відповідні спеціалізовані центри. Про відкриття такого мріють і у Кременці. Наразі влада пообіцяла виділити земельну ділянку під забудову. У Кременецькому районі сьогодні живе близько 400 дітей з обмеженими можливостями. На жаль, сьогодні більшість із них спілкується зі своїми проблемами сам на сам. Координатори проєкту «Рівним кроком» впевнені, що з появою реабілітаційного центру ситуація значно зміниться. Перш за все, в напрямку самореалізації цих дітей. Ми хотіли, щоб цей захід або ця конференція принесла хороші результати для України. Не тільки для Кременця, для нашої цілої області. Я думаю, що дуже багато діток, дуже багато родин це відчують. В нас в Кременці біля 360 дітей-інвалідів в районі. І тому нам дуже потрібна така організація або центр, в якому зможемо допомогти багатьом.